штрафувати по винищувачів «Міг-29» та «Су-27». Штурмовик «Су-25» та бомбардувальник «Су-24». Це ті літаки, що нині в Україні не озброєні. Всі чотири типи ще радянські і, як кажуть у повітряних силах, морально і фізично застарілі. Адже наймолодший з них 91-го року. Вони, звісно, в порівнянні навіть з російськими на покоління старіші, менш технологічні. Наші льотчики, коли виходять на двобой з орками, вони йдуть дійсно на смерть. І перемагають вони виключно за рахунок дуже високої майстерності. Саме тому Україна від початку повномасштабного вторгнення просила наших партнерів про підсилення авіаційного парку саме західними, сучаснішими винищувачами. Але чому ж ми хотіли саме F-16? Це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який може один виконувати функції одразу чотирьох радянських винищувачів, тих, що в нас на озброєнні. F-16 може бути і добрим винищувачем, і бомбардувальникам, і запускати ракети «Шторм Шедоу», я вже не кажу про ракети «Харм» антирадарні, наносити удари вже не по передових позиціях, а може виносити ворогу ближні тили, придушувати ворожу логістику. Саме таким літаком надо ефективно збивати російські крилаті ракети та дрони, якими окупанти атакують наші землі. F-16 створений для того, щоб бути частиною протиповітряної оборони і здійснювати винищувальне прикриття. На жаль, сьогодні ні Міг-29, ні Су-27 не можуть ефективно знищувати саме крилаті ракети і дрони камікадзе, якими атакує нас сьогодні Росія. Саме ці літаки можуть протидіяти планеврувальним бомбам ФА-500, які окупанти постійно запускають по прифронтових містах. F-16 зможе легко збити носій бомби – російський винищувач. Ми зможемо збивати ці літаки або зменшити кількість цих вилітів, вони будуть значно більше приділяти час на підготовку і наносити такі удари не тоді, коли їм хочеться, і в будь-якому місці, а після старанної підготовки в обмеженій кількості місць. Ще американська залізна пташка виконуватиме функції морського охоронця, оскільки бойові батареї ракети «Гарпун» в районі Одеси перекривають лише південно-західну частину Чорного моря на відстані 150 кілометрів від берега. Тоді як F-16, не наближаючись до тимчасово окупованого Криму, може контролювати більшу частину всього моря. Може забезпечити роботу нашого судноплавства, наші зернові коридори, це теж дуже важливо. F-16 володіє великим арсеналом озброєння, серед якого є і протикорабельні ракети «Гарпун». Цими ракетами можна погрожувати або відправити на дно Чорноморський флот. З використанням такої машини зростає ефективність застосування вже наявних ракет «Харм» та керованих авіабомб «Джейдам». Однак при передачі винищувачів є і умови. Американський F-16 не буде використовуватися для ударів по території РФ. Про це Володимир Зеленський запевнив Джо Байдена на саміті G7. Та коли саме і скільки F-16 отримає Україна, публічно наші партнери ще не роз'яснювали. Як заявив радник міністра оборони України Юрій Сак, нашим повітряним силам для переваги в небі потрібно кілька ескадрилей. Це півсотні винищувачів. Про готовність поставляти їх нам вже заявила Данія, Бельгія та Нідерланди. Розпочалося і навчання українських пілотів на європейських полігонах. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон. Єдині новини.